Доброго вечора. В ефірі Суспільного підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Кримінальні справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. У Хмельницькому загинув хлопчик під завалами недобудованого гаража. Кримінальні справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. Таке рішення ухвалили сьогодні під час чергового розгляду справи розстрілу під обласним СБУ в лютому 2014 року. Нагадаю, Віктору Крайтеру інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. За версією слідства, експівробітник Служби безпеки управління СБУ області Віталій Тарадай виконав наказ керівника та відкрив вогонь по мітингувальникам. Зокрема, йому інкримінують перевищення службових повноважень. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. Чому об'єднали кримінальні впровадження Віктора Крайдера та Віталія Тарадая одну справу, пояснив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Каже, у справах одна подія – розстріл людей під стінами управління СБУ. Передбачено частину 265 Кримінального кодексу України. Перевищення службових повноважень, тобто умисне вчинення службової особи дій, які явно виходять за межі наданих їй прав та повноважень. Віталій Тарадай не згідний з позивними вимогами потерпілих. Про звернення з вас, а також управління Служби безпеки України Хмельницької області, одного мільйона гривень моральної шкоди. Прокурор Олександр Рижий зачитав обвинувальний акт стосовно підозрюваного Тарадая. Отримавши від начальника управління Служби безпеки України Хмельницької області Крайтера незаконний наказ про застосування вогнепальної зброї в мастиві беззастережно дотримання принципу єдиного начальства, необхідно виконати наказ начальника, відбиття воєнного нападу, діючи умисно супереч вимог статей 3, 19, 21, 22, 27, 68 Конституції України військової присяги, вийшов за межі наданих йому прав і повноважень та за відсутності єдиного підстав для застосування вогнепальної зброї, здійснив декілька послугів визнаєвання вогнепальної зброї одного із кулеметів калібру 7,62 модифікації Калашникова. Олександр Рижий, пояснюючи, що недостатньо вивчив матеріали справи, попросив відкласти судовий розгляд. Судове засідання у вас заплановано на 25 лютого по 10 годині. Ваша честь, якщо є можливість, хоча б тиждень на увагу. Отак, по 25-го, враховуючи інші судові засідання. Адвокатеса Віктора Крайтера каже, доцільно провести суд 25 лютого. Закон вже, що постанова про звільнення прокурора датована закінченням січня, то за лютий можна було вивчити навіть 40 томів матеріалу кримінального провадження і не зривати судове засідання в черговий раз. В результаті судовий розгляд перенесли на 10 березня. Цей час використати таким чином, щоб більше в нас відкладень необґрунтованих з вини державного обвинувачення не було. Олександр Полудніцин, який проходить у справі як потерпілий, згадує про події 19 лютого 2014 року. Був Майдан, як зараз це Революція Гідності називається. Були акції протесту проти режиму Януковича. І відповідно не були і на Хмельницькому Майдані. І було прийнято рішення активістам, ну, всім, хто прийшов туди на Майдан, як то піти під прокуратуру, ну, щоб прокурори підтвердили, що вони з народом, а не з злочинною владою. Так само і частина пішла під СБУ. Чоловік додає, отримав кульові поранення. На жаль, СБУ це проігнорувало, ніхто не вийшов. Ну, і коли активісти почали там штурмувати, вибивати двері, то пролунали постріли. От і Людмила Шеревет загинула, а я, Топольницький, Гаман отримали кульові поранення, які привели для Топольницького до тяжких наслідків ампутації нижньої кінцівки. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Розслідування справи стосовно стрілянини під стінами управління Служби безпеки України у Хмельницькій області триває 6 років. Нагадаю, стрілянина під стінами відомства сталася 19 лютого 2014 року. У грудні 2018-го колишньому керівнику СБУ Хмельниччини Віктору Крайтору Подільський суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Під час слідства він перебував на свободі. Про події, які відбулися 6 років тому, докладно дивіться у сюжеті Дарини Денисенко. Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області було вбито 2 учасників Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову та 21-річний Дмитро Пагорщ Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Олександр Полудніцин у 2014-му активіст Хмельницького майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Та до них ніхто не вийшов. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтор. Вперше це сталося під стінами відомства. За цей прикрий прецедент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтор пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталися 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура Західного регіону. Віктора Крайтору обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у 2015 році кримінальну справу екс-керівника управління СБУ у Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтор вийшов на волю. Його статус підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтор звільнений з посади начальника управління СБУ у Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Травмований під час стрілянини під стінами СБУ Хмельниччини Олександр Полудніцин вважає, ні слідство, ні судовий розгляд не затримуються. Слідство йшло довго. А судові засідання з літа чи з вересня почалися. Ну, по різних причинах, то прокурори не готові, бо там знову таке відоме подібне перетрубація в зв'язку з загруженістю нашого адвоката, бо наше веде в Києві по ділам по Майдану, багато справ веде. Як то кажуть, рано чи пізно це все прийде до логічного завершення і буде вирок суду. Головне, щоб тільки він був справедливий. У 2019 році Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України передало розслідування у справі стрілянини під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області до Хмельницького міськрайонного суду. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра ховатимуть шестикласника, який загинув 16 лютого під завалами недобудованого гаража у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів директор школи номер 25, в якій навчався хлопчик Іван Душкевич. Поліція за фактом загибелі дитини порушила кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. А в Хмельницькій міській раді з'ясовують, кому належала земля та недобудований гараж, розповідає Суспільному директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. Подробиці у сюжеті Нелі Шпулак. Сергій, якого ми застали в одному із гаражів, що знаходиться неподалік місця загибелі дитини, каже, майже увесь день тут працював, але як усе сталося, не чув і не бачив. Побачив, що міліція прийшла, тому чого вони розвернулись, поїхали. Та я таку, ну, час буваю дим, то я таку час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігають, я щось навіть внимання не звертаю. Пан Станіслав каже, що неповнолітні, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, часто граються на території закинутих гаражів. Оце от після школи їх, ну зараз темно, то вони трошки це от. Ну, в такі вікні дні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда.
За фактом загибелі дитини правоохоронці порушили кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Минулої неділі, близько 2 години дня, у одному з закинутих гаражних масивів міста Хмельницького обвалилася бетонна плита на надбудованому гаражі, яка впала на 12-річного хлопчика. В результаті отриманих травм дитина загинула на місці події. За даним фактом, наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасного випадку. Наразі проводиться розслідування. Буде встановлюватися, кому належала земля, кому належав цей гараж. І далі вже в ході розслідування буде прийматися рішення щодо відповідальності кожної конкретної особи. У загиблого хлопця є молодша сестра. Мати виховує їх одна, розповідає завуч школи номер 25 Наталя Кушлак. За її словами, двоє хлопців та сестри обох бавилися на території закинутих гаражів у Хованки. Він навчався в 6 Г-класі. Хлопчик як хлопчик, рухливий. Середньо навчався, але це зараз, напевно, не важливо. Дитина гарна, рухлива, надії подавав. Гарна, хороша дитина. Все, що я можу сказати, для нас це надзвичайно велике горе. Ще один учень школи, на очах якого загинув Кирило, теж був травмований під час завалу гаража, каже директор школи номер 25 Іван Душкевич. Додає, дитина поки школу не відвідує, лікується вдома. Є травма голови, травма позвоночника, але дитина вже вдома. Слава Богу, з ним все нормально. Загрози ніякої немає. У занедбаному гаражному масиві земельні ділянки колись відводилися для працівників колишнього заводу «Строммашина», каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. Додає, тоді це ще була земля Хмельницького району. У другій половині 90-х воно вже перейшло в місто Хмельницьке, але, на жаль, з тими чи іншими обставинами склалося так, що даний гаражний кооператив не відбувся. Було ряд приватизацій земельних ділянок в цьому гаражному кооперативі, і де саме відбулись приватизації, зараз сказати складно, тому що на той час, в 90-х роках, не було кадастрових номерів. Тільки після того, як ми встановимо всіх людей, кому було передано в приватну власність земельні ділянки в цьому гаражному кооперативі, ми зможемо чітко сказати, на якій земельній ділянці відбулася ця трагічна обставина. Я думаю, що протягом тижня часу ми цю ситуацію з'ясуємо. Щоб демонтувати ці недобудови, звичайно, потрібно звертатися буде на Хмельницьку міську раду і виносити це питання на сесію. Я думаю, що ми це питання будемо вивчати і однозначно визначатися, чи обгороджувати, чи демонтаж проводити. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.